Бажаю здоров'я! З вами 333-й бронетранспортер. В нашому першому ранковому відео ми будемо робити з вами дуже складний вибір. Проте, перше ранкове відео з речей – вогонь! Ну що тут скажеш, кожному своє. А от що б вибрали ви? Пишіть свою думку у коментарях. В нашому другому ранковому відео ми побачимо найспритнішого товстуна. Рота, друге ранкове відео заряджай. Вогонь! Це відео мені дуже нагадує один кадр з одного дуже відомого мультфільму, бо в мене те ж саме питання. Разве наші слони вже літають? Значить, літають. В нашому третьому ранковому відео ми побачимо дуже цікавий рекорд із швидкості. Рота, третє ранкове відео заряджай. Вогонь! По цьому відео в мене тільки одне питання. Хто прокачав цей трактор? А тепер на хвилиночку уявіть, що в кабіні сидить тракторист, який цей час постійно кричить: «О боже, як зупинити цю тарантайку?» Рота, струнко! Це був завершальний відеоролик на сьогоднішній ранок. З вами в 333 раз були кумедні відеоролики з інтернету та я, Руслан Бронетранспортерів. Вільно, розійдись!